Дніпропетровщина урочисто зустріла бійців 93-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Бригада у повному складі разом із 20-м окремим мотопіхотним батальйоном повернулася після виконання бойових завдань у зоні АТО до пункту постійної дислокації. Рівняння на середину! 93-я вирушила на Донбас у квітні 2014-го і досі беззмінно перебувала на найгарячіших ділянках фронту. Бойовий шлях бригади розпочався з прикриття державного кордону в Луганській області. Потім була літня кампанія в Дебальцевому, бойові дії в околицях Артемівська, Дружківки, Добропілля та Красноармійська. Разом із добровольчими підрозділами бригада звільнила від окупантів Карлівку, Авдіївку, Опитне, Піски та інші населені пункти на околицях Донецька і разом з десантниками до останнього боронила Донецький аеропорт. Будемо живі! Понад 180 солдатів, сержантів та офіцерів бригади віддали своє життя в боротьбі з окупантами. Більшість з них під час Іловайської трагедії та оборони Донецького аеропорту. Під час урочистої церемонії військовослужбовцям 93-ї механізованої бригади вручили державні та відомчі нагороди, а також відзнаки місцевої влади, громадських та церковних організацій. Попереду комплекс навчань на полігоні і доукомплектування. Плановані заходи щодо проведення комплексу навчань. Це весь спектр. Це і переміщення, це і оборонні дії, наступальні дії, контрнаступальні дії. А далі нові бойові завдання в зоні АТО. Олександр Візгін, Час Ч.